Прогноз погоди на суботу, 28 жовтня. Схід сонця – 7 година 27 хвилин, захід – 17 година 43 хвилини. Місяць у Водолії – 10-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -5,2 в Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – +20,5 у 2012 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 жовтня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода, часом дощ, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. В Миколаєві нічна температура +10 градусів, а в день +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються +7, +10 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +12 градусів.